Добрий вечір. Це тема дня. Станом на 9 годину 13 квітня на Миколаївщині зафіксовано 5 випадків захворювання на коронавірус. Перші два були зафіксовані в суботу 11 квітня у Вознесенському районі, повідомляє сайт обласної державної адміністрації. В Миколаєві та в області посилюють заходи безпеки. Зокрема, вводяться перепустки для проїзду в міському транспорті. Міський голова Вознесенська звернувся до містян з екстреним зверненням. Давайте послухаємо і ми. З завтрашнього дня і мінімум до наступного понеділка ми зупиняємо пасажирські перевезення по місту Вознесенську. Також не буде працювати Вознесенський ринок мінімум до наступного понеділка. Також черговий раз прошу всіх залишитися вдома і не наражати себе на небезпеку. Буде забезпечено перевезення окремим транспортом, єдиним, виключно працівників закладів охорони здоров'я. Паніки великої немає, але напруженість в громаді зростає. Я хотів би всіх попросити, в першу чергу ми повинні бути людьми. В першу чергу ми повинні думати не тільки про себе, а й тих, хто поряд з нами. Тому, шановні вознесенці, з серйозним відношенням до справи, з високою відповідальністю, хотів би, щоб ми далі жили активним життям і розуміли, що сьогоднішнім днем нічого не закінчується. Ми здолаємо і цю проблему. Нас чекають, я повторюсь, свята. Давайте дуже добре подумаємо, як ми ці свята проведемо і з чим ми з цих свят вийдемо. Дуже прошу, будьте відповідальними, залишайтесь вдома. Зараз ми прослухали екстрене звернення міського голови міста Вознесенська Віталія Лукова. У Вознесенську, де зафіксований один підтверджений випадок захворювання на коронавірус, людей закликають не виходити на вулицю без нагальної потреби. Закривати міста не планують. Про це журналістам Суспільного телефоном розповів вознесенський міський голова Віталій Луков. Давайте послухаємо. Ситуація є прогнозовано напруженою, якщо так можна сказати. Дійсно, там на території Олександрівської громади, поблизу села Воронівка, є пункт пропуску, але ми повинні розуміти, що законодавство України не змінене, і ті люди, які там працюють, і поліція, і медичний працівник школи місцевої, і там місцева влада присутня, звичайно, дуже активно, молодці. Але цей пункт більше психологічний, оскільки немає права обмежувати будь-які там конституційні права ні поліція, ні будь-хто інший. І, на жаль, на рівні держави більше ніяких рішень не приймається. В лікарні Вознесенських хворих немає. Люди є хворі, всі, що хворі, вони або вдома з легким таким перебігом, або ці дві перші пацієнтки з Воронівки, вони в Миколаєві, в обласній інфекційній лікарні. На всякий випадок, звичайно, ми ізолювали лікарів, не лікарів, а медичних працівників, які в лікарні були, контактували недовго, але все-таки контактували з хворими першими двома. Вони зараз в окремому приміщенні, забезпечені харчуванням. Тут зараз головна задача людям звертатися до людей, щоб вони не рухались ні по місту, ні де інше, щоб не було великої кількості захворювань. Ефір «Теми дня» продовжується. В Олександрівській об'єднаній територіальній громаді у селі Воронівка, де зафіксовані перші лабораторно підтверджені випадки захворювання на COVID-19 на Миколаївщині, обмежили в'їзд та виїзд з села. Виставили блокпост, перекрили польові дороги.
Коло людей, з якими спілкувалися інфіковані, продовжують перевіряти на коронавірус. Про це телефоном розповів голова Олександрівської ОТГ Микола Бензар. Блокпост виставлений спільно з поліцією, спільно з ветеринарно-санітарною службою. Установили оприскування проїзд машин через оброблену речовиною хім опілки, мішки. Вода завезена, два поліцейських чергують. Вчора чергувала медсестра з пірометром. І от в ветеринарії теж був представник. Сьогодні беруть ще пробірки, проби у кола, з ким вони спілкувалися. Вчора взяли і сьогодні беруть. По вчорашнім поки ще немає результату у нас. Обмежили в'їзд і виїзд. Тільки по потребі. Аптека, продукти, да. Обмежили, перерили дороги там польові і обмежили рух. А ми стараємося пояснювати, стараємося, щоб не було спишки моральної. Підтримуємо і продукти завозять. Також діємо в межах карантинних правил і закону. Це тема дня. Олександр Герасименя у нас в студії сьогодні. Олександр Анатолійович, будь ласка, які додаткові обмеження ввела міська влада в Миколаєві? Дополнительне ограничення – це по роботі торгових павільйонів, ринків, то, що було определено рішенням комісії техногенно-екологічної безпеки. По рішенню главного санитарного врача таким объектам разрешено работать только при соблюдении карантинных мер, которые определены постановой Кабинета министров. Контроль за выполнением этих мероприятий осуществляется рабочими группами на уровне администрации районов с привлечением Держпродслужбы и органов МВД. То есть выходятся на места по сигналам и плановые проверки осуществляются, составляются протоколы. И в дальнейшем эти протоколы за нарушение, невыполнение карантинных норм и требований предписывают закрыть это предприятие. И соответствующим образом или на физическое лицо, или на юридическое лицо может налагаться штраф. Первый от 17 тысяч, в случае повторных сумма увеличивается до 170 порядка тысяч и в дальнейшем уголовная ответственность. А наскільки обмеження, пов'язані з протидією поширення коронавірусу, є юридично обґрунтованими? І чи не обмежують вони права громадян? Ні, права громадян не ущемляються ніяким образом. Вводяться ограничення по направленню одної з видів діяльності для того, щоб розобщити населения между собой, то есть не создавать массовых скоплений на всех уровнях, начиная от транспорта, церквей и до магазинов. Это одно из правил того, чтобы не передавалась инфекция от человека к человеку. Если мы будем соблюдать эти требования, то массовой, такой как в странах Европы, надеемся, у нас не будет. Влада наполягає на дотриманні правил безпеки. А скажіть, будь ласка, Олександр Анатолійович, хто стежить за дотриманням цих правил безпеки? Правила безпеки, якщо це на транспорті, відслежує управління внутрішніх справ, поліція. Якщо це по ринкам, торговим павільйонам, по продажам, то відслежують робочі групи адміністрації з привлеченням СЕС і, опять-таки, сотрудників поліції. Тобто, контроль возложен на самый, скажем так, исполнительный уровень, на уровень администрации районов, которые отвечают за проведение мероприятий на своей территории. То есть все, что находится на территории района, подлежит проверке вот этими комиссиями администрации районов с привлечением Держпродспоживслужбы и органов полиции. За цей час, що діє карантин, чи були випадки порушення карантинного режиму? Составлено 26 протоколов, проверено более 350 объектов на выполнение карантинных мероприятий, и протоколы направлены для дальнейшего рассмотрения в судовые инстанции. Олександр Анатолійович, це те, що стосується підприємств, а чи серед громадян, чи були правила порушення правил безпеки?
Были. Я сам был свидетелем одной такой, когда водитель не пустил без маски в транспортное средство человека. То есть нарушители есть, но если мы все будем стараться выполнить мероприятие, которое нам предписывает карантин, тогда у нас будет порядок. У Миколаєві посилюються карантинні заходи. Зокрема, вони стосуються введення з 14 квітня спеціальних перепусток для користування громадським транспортом. Ніна Булах та Сергій Куропятник з'ясовували ситуацію. Марія Турченяк працює в сімейній амбулаторії. Говорить, з перепустками краще стало їздити в маршрутці. Я працюю в лікарні, я знаю, що таке. Щоб не ходили, менше людей їздило, щоб менше було движення. Отих пенсіонерів читати, що вони їздять. І катаються, їздять. А ми винуждені, бо я працюю про такі роботи читати. Тож боюся всього. У мене діти, внуки є. Звісно, важче було, бо в маршрутки не ходили ж. Ну, зараз нам вже видали ті удостоверення, то нас вже беруть по удостоверенню. Директор комунального підприємства «Миколаїв Пастранс» Олексій Ушаков говорить, 13 квітня – стартовий день, коли будуть пропускати як з перепусками, так і без них. Так як їх почали видавати в п'ятницю ввечері. І не всі підприємства змогли забезпечити ними своїх працівників. З вівторка 14 квітня в автобуси, маршрутки, тролейбуси, весь громадський транспорт міста Миколаєва будуть пропускати пасажирів тільки за наявності даної перепустки. Контролюватися буде з боку поліції наявність у людей перепусток. Штрафувати швидше за все будуть як водія, так і пасажирів. Якщо людині потрібна перепустка, а вона не потрапляє під категорію, яка позначена постановою Кабінету міністрів, значить повинна звернутися в управління соцзахисту. Якщо вони підпадають під категорію, якій необхідна ця перепустка для догляду за своїми родичами або у них є інші причини. Самі перепустки в собі включають таку важливу деталь, як QR-код. Цей QR-код, якщо прочитати, то він виведе на певну сторінку в інтернеті, і на цій сторінці зображено саме цю перепустку. І таким чином перевіряється валідність цієї переписки. Тобто, якщо вона не справжня і QR-код не справжній, він виведе кудись в інше місце. Водії транспортних засобів громадського транспорту міста Миколаєва повинні будуть при вході в транспортний засіб вимагати пасажирів пред'явити цю відповідну спецперепустку. При собі громадяни, пасажири повинні будуть мати спецперепустку і посвідчення особи, яке без перепуска без якого не є дійсною. Все вони пред'являють і тим самим підтверджують своє право на пересування у громадському транспорті. Оплату за проїзд ніхто не відміняє, перепуска не дає права безоплатного проїзду у громадському транспорті. Конкретних алгоритмів роботи патрульної поліції немає, так як кожна ситуація індивідуальна і будемо вже відштовхуватися від тієї ситуації, що склалося. Тобто поліція буде реагувати на кожен виклик. Це тема дня, Олександр Анатолійович. А будь ласка, щодо міського транспорту. Які нові обмеження введено під час перевезення пасажирів? Хто має право користуватись громадським транспортом? Ну, транспортом мають право користуватися з завтрашнього дня ті люди, которые работают на объектах жизнеобеспечения. Для того, чтобы нам составить полный перечень на управление транспортного комплекса, на исполнительные органы, принимали заявки от предприятий жизнеобеспечения критической инфраструктуры на перевоз их сотрудников. Выдано всего порядка 100 тысяч пропусков вот этих. Для, скажем так, незащищенной части населения, те, кому нужны, допустим, пенсионеры или люди, не участвующие, не работающие на таких объектах, через департамент соцзащиты тоже отправляют заявку. И для того, чтобы там в банк посетить кого-то из родственников, им выдается разовая перепустка это. И на посещение лечащего врача через управление охраны здоровья. То есть предусмотрены все возможные, скажем так, нюансы, которые могут быть нужны нашим жителям, ну, в обычной жизни. То есть жизнь города не прекращается. Повертаючись до перепусток, скільки треба часу, щоб видати цю разову перепустку?
Они в электронном виде отправлены на все предприятия, которые заполнили заявочку на сайте. Предприятие само распечатывает, и на пропуске на этом стоит определенный код для проверки, не поддельный ли это пропуск или, скажем так, лицо может пользоваться чужим пропуском. Чтобы этого избежать, там стоит код. А скажіть, будь ласка, чи є вірогідність того, що рух громадського транспорту взагалі може бути припинено? Ну, якщо у нас буде сильне ухудшення обстановки і буде маса заболівань по коронавірусу, тоді, скоріше всього, да. А якщо будемо виконувати карантинні мероприятия, ограничувати контакти, знаходитися більше вдома, то об'єкти життєзабезпечення будуть продовжувати працювати. І транспорт не остановиться. Тобто громадським транспортом можуть користуватись лише ті люди, які мають перепустку? Ну, для сотрудників поліції, для медиків, для військовослужащих Національної гвардії, вони можуть користуватися удостовіренням своїм. Тобто заходять і на звичайних правах при пред'явленні удостовірення о том, що він військовослужащий, сотрудник Національної поліції, він може користуватися общественним транспортом. А якщо людина, наприклад, людина похилого віку без перепустки, вона не має права заходити до тролейбусу або трамваю, так? Якщо їй потрібно куди-то з'їздити, вона звертається в департамент соцзащити. Вона повинна оформити. Да, оформляється разова перепустка і чоловік може їхати. І, будь ласка, чи продовжується дезінфекція зупинок громадського транспорту, під'їздів житлових будинків, можливо, вулиць? Ну, на сьогоднішній день обробка вулиць производиться тільки водою, тобто поливаємо, як в звичайних штатних умовах, без додавання дезінфіцируючого раствору. З дезінфіцируючим раствором проведена обробка тільки в районі обласної інфекційної лікарні в зв'язку з появлением там заболевших на коронавирус. Обработка жилых домов продолжается, уже порядка 4000 подъездов обработано. Помещение коммунальной формы собственности обрабатывается практически ежедневно. И сейчас рассматриваем вопрос о проведении двухразовой обработки именно тех подъездов, в которых живут наши жители, вернувшиеся из-за границы, где наибольшая вероятность того, что они могут быть скрытыми носителями. Олександр Анатолійович, спасибі, що знайшли все ж таки час і приїхали сьогодні до нас в студію. Олександр Герасименя гість нашої студії сьогодні, а якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.